Слід втікача з в'язниці зникає на південному заході Лондона, якраз поблизу Річмонд-парку. Він найбільший в столиці. Але поки що всі зусилля з пошуку підозрюваного марні. І цілком можливо, що хлопець вже покинув країну, кажуть у Скотланд-Ярді. Втікач – 21-річний Деніел Халіф. У Вонсворській в'язниці він чекав на суд, який мав початися за 2 місяці. Його арештували за підозрою в державній зраді та тероризмі. І хоча ця в'язниця не найвищої категорії безпеки, охорона тут більш ніж серйозна. У Вонсворті утримують підозрюваних та засуджених, які становлять небезпеку для населення. Тож як Халідові вдалося втекти? Він вислизнув з кухні, де саме мав ранкову зміну. Заховався під вантажівкою, яка привезла продукти до сніданку. Причепив себе саморобними пасками до днища авто і виїхав за межі в'язниці. Попри численні пости охорони, які мають перевіряти весь транспорт спеціальними дзеркалами. За майже 200 років історії Вонсворської в'язниці втекти з неї вдавалося лише 6 в'язням. Я хочу запевнити людей, що поліція працює вдень і вночі, щоб впіймати цю людину. Я знаю, що люди будуть хвилюватися з цього приводу, але, на щастя, такі інциденти надзвичайно рідкісні. Ми маємо зробити все можливе, щоб зрозуміти суть того, що сталося. Хто чергував того ранку, на яких позиціях, починаючи від кухні і закінчуючи тюремною брамою. Які були протоколи, чи їх дотримувалися? Я також вирішив, що потрібно провести додаткове незалежне розслідування цього інциденту. Але Халіфу вдалося не лише втекти з в'язниці, але й залягти на дно. Від середи про нього ні слуху, ні духу. Це списували на його солдатські навички, мовляв, і переховуватися вміє, і виживати в найскладніших обставинах. Щоправда, в п'ятницю до поліції звернувся продавець магазину, який начебто бачив Халіфа, коли той біг від вантажівки і сів у чорну машину неподалік в'язниці. І це підтверджує версію поліції про існування спільників на волі. Вперше хлопець потрапив у поле зору правоохоронців у 2021-му, на 3-му році служби в британській армії. Його запідозрили в крадіжці особистої інформації вояків з бази даних Міноборони. Вважається, що Халіф працював на Іран і мав передати дані туди. Тож в Лондоні не виключають, що в організації зникнення підозрюваного задіяні іноземні агенти. Тривожно, коли будь-яка іноземна сила, а в цьому випадку відверто ворожа іноземна сила, замішана в потенційному сприянні втечі з британської в'язниці. Ми не знаємо, чи це точно так, але ми не можемо відкидати цю можливість і мусимо бути обережні щодо того, що можна говорити, щоб не нашкодити розслідуванню. В Скотланд-Ярді немають сумнівів, що втеча Халіфа була запланованою. А ще дивується, що з таким серйозним обвинуваченням його утримували не у в'язниці найсуворішого режиму Белмарш, бо саме там мають бути арештанти, які становлять загрозу національній безпеці. І звідти за всю історію ще нікому не вдалося втекти. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.